Є у нас інформація щодо мин. Не виносимо це от графіку постійно і щоденне зведення Генштабу Збройних сил України, але є інформація щодо 200-х, не лише щодо 300-х. І за 200-те все Дмитрій Олегович Рогозін, який привіз свій... За 300-те все, так, власне. Який привіз свій космодром Восточний висвяткувати день народження на окупованій українській території. І, як виявилося, екс-главу Роскосмосу Дмитрія Рогозіна, так звану голову уряду ДНР Віталія Хоценка, вони обоє дістали поранення у Донецьку. Нібито вони розповідають, що після обстрілу українців. Звідки прилетіло, хто прилетів, в якій кількості і що саме, невідомо. Але те, що Рогозін поранений, це точно відомо. І це трапилося вранці 22 грудня, напередодні, перепрошую, трапилося, коли святкував Рогозін своє 59-річчя на окупованій території українській. Власне, за повідомленнями є бази, що Рогозін та Хоценко були поранені у ресторані «Шешбеш», де Рогозін, власне, відзначав свій день народження. І в нас є деталі щодо того, хто там перебував, і виявилося, що не лише екс-очільник, на даний момент безробітний, Роскосмосу перебував на місці, от на святкуванні свого дня народження, є начебто і 200-ті. Там мало би з'явився Денис Пуширін, Душирін, і розповів Соловйову деталі щодо обстрілу, як себе почуває, власне, Дмитрий Рогозін. Зараз спробуємо ще раз вивести, так, зараз виведемо і побачите ось цей коментар практично з перших уст. Состояние ребят удовлетворительное, имеется в виду и Дмитрия Рогозина, и Хоценко Виталия Павловича. То есть здесь, конечно же, повезло им, потому что ребята, которые находились рядом, абсолютно рядом, то есть вот, двое погибли. И вот то, что у них получилось ранение, то есть осколочное ранение, и что чувствуют они себя достаточно хорошо, это везение, ну и, скажем так, это реалии жизни. Вот сейчас прилететь может куда угодно. Я бы не был столь категоричен, что это там следили за кем-то конкретно. Этого никогда нельзя исключать. То есть, но я вам скажу, есть разные методики, которые применяет противник. И мы с этим сталкивались на протяжении всего периода. То есть каким образом выбирается цель. Щодо методики, є цікава інформація, куди саме навіть влучили Рогозинов. Він перекрив своїх побратимів на день народження, також патріотів, неймовірних патріотів Росії, своєю п'ятою точкою поранення в сідниці отримав осколочне Дмитрій Олегович Рогозин. Саме тому і називає, що привіз він на окупований Донбас свій космодром Восточний. Тепер він теж недобудований буде. У нього ж прошиті сідниці, поранення в спину, і дуже цікаво, як Душилін каже. Что чувствуют эти ребята? Боль чувствуют эти ребята, тому що осколок, коли потрапляє в тіло, це не дуже приємно. На жаль, не вдалося за 200-те Дмитрія Рогозіна, але, ну, що маємо, то маємо. Будемо сподіватися, що наступного разу, коли він вирішить відсвяткувати день народження, чи який він там свято планував. 60-й день народження, що його 61-й стане останнім. Ні, власне, це був 59-й, а от наступний буде 60-й, але думаю, що він же в БНР, напевно, в Білгородській Народній Республіці святкуватиме, бо і вони вважатимуть, що це окупована вже їхня територія.